Таке не лікується. Кажуть вже всі на світі щодо варварського захоплення українських моряків і московського суду. Усі сили на кір. З 11 лютого на Львівщині планують наступ на недугу з рятівною вакцинацією. На календарі вівторок, 15 січня, на годиннику 19:00, ми розпочинаємо. Вітаю! Кремлівські недоумки вже не знають, як потішитися з порушення прав українських військовополонених. Терпіти не будемо. Наступ на кір оголосили на 11 лютого у всіх школах. Загинаємо 5 пальців підтримки і робимо міцний кулак для перемоги Кошулинського. Популісти обіцяють зменшити ціну на газ. Реалісти говорять, що вона перед виборами таки знову стрибне. Матусі дітей з вадами зору самі створюють книжки, аби їхні малюки відчули всесвіт. Під дипломатичним оком з ЄС, США, Великої Британії, країн Балтії, Польщі, Чехії, Швеції та Данії у Росії незаконно почали судити українського військовополонених. Незаконно затримані вже в міжнародних водах Керченської протоки із застосуванням зброї росіянами наші моряки-бранці з кінця листопада вже просиділи в московській тюрмі. Російські слідчі просять залишити моряків під вартою до 26 квітня. Тему продовжить Марія Шиманська. На відео видно, як силовики виводять полонених українців із автозаку і ведуть на засідання Лефортовського суду Москви. Саме тут нині вирішується доля 24 полонених наших моряків. Слава Україні! Перед стінами суду одиночний пікет на підтримку українських моряків. Я не родич, я просто небайдужий громадянин Росії, якому соромно за свою країну. За те, що вона зробила з Україною і за те, що робить зараз з українськими моряками. Вже у приміщенні суду наші хлопці знову зустрічають патріотичними вигуками. До Москви приїхали родичі військовополонених разом із українськими чиновниками. Тут 9 дипломатів з країн Заходу. Та засідання суду закрите. Це вимагало слідче управління ФСБ Росії. Мовляв, будуть розголошені деталі слідства. Абсолютно надумані підстави. Перш за все, подібні засідання роблять у закритому режимі, щоб не було публічності, що українські моряки є військовополоненими, що є серйозне порушення Женевської конвенції зі сторони Росії. Тому і закривають засідання. Я вважаю, що сьогодні все вже передрішено, що ФСБ Російської Федерації, який керує практично президент цієї країни, в якій ми зараз знаходимося, вже всі вказівки отримані судом, який прийме такі рішення, які потрібно прийняти для пана президента. Для розгляду справи українських моряків розділили на 6 груп по 4 людини в кожній. Під час засідання захист подав клопотання про перенесення справи до військового суду. Та російська сторона відмовила. Військовополонені Богдан Головаш, Сергій Попов, Андрій Шевченко і Володимир Терещенко заявили, що не відповідатимуть на питання суду, пославшись на Женевську конвенцію. Серед полонених моряків є і уродженець Львівщини Андрій Оприско. Вдома на нього чекає старенька мати. Напередодні засідання суду родичі могли написати своїм рідним до російської тюрми листи. Та лише російською. Мама Андрія хоч і вчила в школі дітей російської мови та літератури, відмовилася. Принижуватися перед ними я не хочу, тому що хлопці ще в тяжкому положенні і відмовилися на російській мові розмовляти і не вимагали ще й не перекладача. І я не хочу так само. Підтримати українських моряків вийшли активісти в Одесі під стіни російського консульства. Мітингувальники хотіли забруднити паркан і ворота диппредставництва червоною фарбою, що символізує кров, але правоохоронці не дали їм цього зробити. В результаті фарба розлилася на асфальт і учасників акції. Двох активістів затримали.
Російський суд залишив всіх військовополонених моряків у тюрмі до кінця квітня. Натомість українська влада вже заявила, що закликатиме Сполучені Штати Америки та Європейський суд увести окремий азовський пакет санкцій проти Російської Федерації. Марія Шиманська, «Правда наживо», телеканал НТА. А львівська погода і далі злісно сміється з комунальників. Від різкого потепління знову морози. А разом з ним і крига на нерозчищених хідниках та слизькі дороги. Там на підйомі повний кардеболет, коротше, нема що пхатися. Вже від вечора понеділка дороги міста та області перетворились на шляхи з випробуваннями для водіїв, аби не потрапити у ДТП. Допомагали автівкам навіть поліцейські. Вони посипали траси сіллю. Вчорашній плюс і вже сьогоднішній мінус. Прибавив клопоти не лише водіям, а й комунальникам, які змушені розчищати дороги та хідники не від топленого снігу, а від криги. І хоч за ранок ситуація на магістральних вулицях Львова стала значно краща, їх розчистили. То на бічних – ні. Першочергові задачі – це прибирання магістральних вулиць, щоб забезпечити все-таки проїзд громадського транспорту і щоб люди добралися на роботи. Звичайно, ми це будемо надалі при можливості посилати на ці другорядні, так би мовити, вулиці техніку, щоб прибрали. Загалом на дороги Львова, кажуть, задіяли 42 одиниці спецтехніки, 18 тракторів та висипали понад 400 кубометрів піскосуміші. А ось практично без уваги двірників нарікають пішоходи. Залишились тротуари. Навіть не посипають. Якби вже тільки піском посипали, то ще б було півбіди. Не розчищено, не працюють комунальні служби. Принаймні в таких невеликих переходах. Дороги розчищені, сніг піском посипають. Я бачив, сьогодні машина їхала. А так з дітьми йти дуже важко. З погодніми вибриками частіше і травматизм, кажуть лікарі. З півсотні пацієнтів за добу третина перелом отримали на вулиці. Здебільшого це жінки похилого віку з переломами променево-зап'ясного суглобу і гомілково-ступневих. Так само звертаються останнім часом збільшую діти з черепно-мозгової травми, враховуючи, що в них канікули. Не оминуло лихо і цю жінку. Показувати обличчя не хоче, каже, соромно, адже невдало впала на балконі. Тепер змушена три тижні провести з гіпсом. Потанув і замерзла вечором. І все, і лід. Вийшла вечором на балкон, послизнулася, впала. І все. Небезпечно від вчорашніх температурних скачків було і в аеропорту Львів. 10 хвилин пілот літака з полученням до Лондона не міг посадити повітряне судно, бо не дозволяли погодні умови. Заслизька була злітна смуга. І хоч від зими по-львівськи люди вже і так втомлені, синоптики кажуть, треба потерпіти, адже нестабільна погода протримається ще тиждень. Вікторія Хома, Віктор Самбратович, «Правда наживо», телеканал НТА. Далі в програмі. Загинаємо 5 пальців підтримки і робимо міцний кулак для перемоги Кошулинського. Популісти обіцяють зменшити ціну на газ, реалісти говорять, що вона перед виборами таки знову стрибне. Матусі дітей з вадами зору самі створюють книжки, аби їхні малюки відчули Всесвіт. Мороз повернувся і врятував від води з неба прозорі дива. Командувач Української добровольчої армії Дмитро Ярош схвалює об'єднавчі процеси всередині націоналістичного руху в Україні і бачить себе його частиною. Про це він заявив в інтерв'ю «Українській правді». За словами Яроша, зараз потужні згуртовані націоналістичні сили потрібно країні як ніколи. Він також висловив підтримку кандидату в президенти від об'єднаних сил Руслану Кошулинському. Ярош переконаний, якщо націоналісти об'єднають фінансові та медіаресурси у Кошулинського, є шанс на перемогу. Я бажаю націоналістам все ж таки єднання, максимального єднання. Ну, воно, звичайно, що мало би проявлятися от зараз там, на президентських виборах, на парламентських виборах, щоб знайшли фракцію потужною, щоб працювали. Хай я буду за це молитися у всякому випадку, де можу, допоможу. На тлі популістських і завжди брехливих у виборчих перегонах обіцянок зменшити ціни.
ціну на газ. Реально, на вимогу МВФ уряд її таки збільшить. Уже з 1 травня 2019 року вартість блакитного палива зросте ще на 20%. І це вже буде не 60% від ринкової ціни, як сьогодні, а всі 80%. А вже в 2020 році українців чекає ще одне підняття. Знову на 20%. Тоді вже платитимемо реальну ринкову ціну за газ. Якщо все буде йти в плановому порядку, без політичних штормів і катаклізмів, то я не бачу зараз підстав і передумов для підвищення таких цін. Від сьогодні залізничні квитки знову можна буде повертати онлайн. Таку опцію припинили 15 грудня 2018 року з метою запобігання спекуляціями та зловживаннями квитками під час свят. Згідно аналізу, більшість викуповують залізничні квитки через інтернет у першій хвилині продажу, після чого значну частину повертають перед відправленням потяга. Вжиті заходи забезпечили вільний продаж квитків та вберегли від оптового скуповування та подальшого перепродажу. Повернути проїзний документ можна на сайті «Укрзалізниці» та в мобільному додатку. Центрів надання адміністративних послуг у Львові побільшає. Таку ініціативу запропонували чиновники міської ради. За 2018 рік ЦНАПи суттєво збільшили свої потужності. Послугами скористали 605 тисяч львів'ян. Найчастіше мешканці звертаються за консультацією для оформлення документів в бізнесі, а також отримання біометричних паспортів. Зараз у Львові є 6 центрів надання послуг. Географію хочуть розширити. А саме відкриють ЦНАПи у Винниках, Брюховичах та Рудно. Додам, що з 2019 року центр надаватиме і новий спектр послуг для мешканців. У майбутньому ми будемо розвивати сервіси, які будуть такі пакетні, цілі кейси сервісів, які будуть собі включати набір адміністративних послуг відповідно до життєвих ситуацій людини. Ну, що саме прилічить? Наприклад, народження дитини. Ви ж знаєте, скільки батьків мусять оббігати інстанції для того, щоб дитина війшла в громаду, так? Ну, це вже буде все в подальшому. Можна буде звернутися в ЦНАП і, по суті... Так, ми хочемо комплекс послуг запровадити в ЦНАП, це дуже важливо для нас. Фестиваль льодових скульптур завершився у Львові, але погода ще дозволяє ними помилуватися. 9 майстрів упродовж 2 днів крижані брили перетворювали на справжні шедеври. Надихалася ними і наша Мар'яна Оленська. Гостра електропила або гаряча праска. Озброївшись найрізноманітнішими інструментами, скульптори із крижаної брили виготовляють справжні мистецькі дива. Я роблю такого птаха, який загорнутий у форму спіральки, такий завиточок, який символізує рух. У вас скільки цікаві інструменти в руках? Це вогонь. Вогонь і лід. Завдяки цьому вогню робиться лід прозорий. На майданчику вироби на будь-який смак. Вражаючий хрест із розп'ятим Ісусом, жіночі постаті або абстрактні фігури. Творили їх 9 митців упродовж 2 днів. Кригу і тесали, і пиляли, і навіть прасували. Моя скульптура – це двохфігурна композиція, яка утворює серце. Щоб склеїти блоки, потрібна мінусова температура. Тобто, якщо плюсова температура, скульптуру з льоду не зробиш. Цьогорічна тематика – творчість Пінзеля. Відтак учасники конкурсу, надихнувшись його роботами, мали зробити щось своє. Організатори запевняють, творчість цього галицького митця потребує якомога більшої популяризації. Дуже впізнавані його роботи, вони є дуже динамічні, передана енергія, дуже чітка характеристика облич. А в нас у Львові навіть люди багато не знають, що на площі Митні знаходиться його музей. І саме через такі конкурси люди знайомляться з ним. Традиційно на фестивалі і обирають переможця. Цьогоріч першу премію завоював Мар'ян Король. Я взяв за основу такі, скажімо, ангели в стилі бароко і таку об'ємно-просторову композицію закрутив. Чим менше часу, тим кращі роботи виходять. Наразі крижані дива милують око біля головної ялинки Львова. А от скільки саме триватиме виставка, організатори прогнозувати не беруться. Мовляв, доки протримається мороз. Додамо, подібні фестивалі відбуваються у різних куточках світу. Приміром, у цей час у Китаї можна побачити льодові готелі, дракони, потяги і навіть масштабні замки. Мар'яна Оленська, Іван Барашевський. Правда наживо. Телеканал НТА.
Військова коляда. У ці хвилини в гарнізонному храмі у Львові оркестр нацгвардійців разом із хором «Домінус» виконують добре всім відомі народні колядки та світові різдвяні хіти. У храмі святих Петра і Павла є моя колега Тамара Данилова. Тамаро, вітаю. Розповідай, ділися емоціями, що зараз там відбувається. Назаре, дійство вже розпочалося. Хор «Домінос» встиг виконати 4 колядки. У перервах лунають також вірші. Хочу зазначити, що тут зібралося близько декілька сотень львів'ян. Буквально кожну хвилину люди продовжують заходити і приєднуватись до дійства. Тут із нами прес-секретар військовослужбовців, і він нам розкаже докладніше про репертуар, який сьогодні виконують. Доброго дня. Сьогодні, як традиційно, військовий оркестр 2-ї Галицької бригади виконує різдвяні колядки у традиційній і сучасній обробці для вірян гарнізонного храму Петра і Павла. Як і торік, ми виступаємо з хором «Домінус». Ми дуже раді бути присутні в такій чудовій атмосфері, яка панує в цьому храмі. І хочемо побажати вірянам цього храму тепла, сімейного затишку і, звичайно ж, мирного неба над головою. З різдвяними святами вас! Христос народився! Скільки приблизно триватиме це дійство? Воно продовжиться до 8-ї години вечора, після чого ми продовжимо давати подібні виступи в інших містах Західної України, тому що це є початок традиційного різдвяного туру військового оркестру 2-ї Галицької бригади Національної гвардії України містами Західної України. Це є Тернопіль, це є Дрогобич, це є місто Рівне та інші міста. А, до речі, хочу зазначити, що хор «Домінос» визнали найкращим хором в Україні. І це підтверджує атмосфера, яка тут лунає. Наразі вона дійсно чарівна. І усіх львів'ян, які зараз у центрі, ми запрошуємо приєднатись. Передаю слово Назару. Спасибі, Тамаро. Надіюсь, ти також проникнешся цією атмосферою в гарнізонному храмі. Це була моя колега Тамара Данилова. Далі у програмі. Усі лікарі пройдуть атестацію швидко і прискіпливо. Терпіти не будемо. Наступ на кір оголосили на 11 лютого у всіх школах. По-сучасному і оперативно, замість десятка документів, електронна атестація. Лікарі Львівщини тепер проходитимуть цю процедуру дистанційно і з мінімальною витратою часу. Таку новацію запровадили вперше в Україні. І для 10,5 тисяч медиків області вона помітно спростить бюрократичну тяганину. Щоб пройти атестацію, лікарі що 5 років надають чиновникам з охорони здоров'я документи, які засвідчують їхній фаховий рівень. Процедура вимагала чимало часу – зібрати стоси документів, завести, зареєструвати. Електронна ж атестація набагато простіша для всіх. Ми хочемо уникнути контакту медичного працівника, який йде на атестацію, і державного службовця, який працює в департаменті охорони здоров'я, скоротити до мінімуму цей час і, зрештою, вже перейти готувати наших лікарів до процесу ліцензування. Нині департамент охорони здоров'я підписав угоду з однією з львівських IT-компаній про співпрацю, що розробила програмне забезпечення для онлайн-атестації медиків. Це вже другий спільний проект IT-шників для медицини області. Лікарі зрозуміли переваги того процесу, вони набагато менше втрачають часу на адміністративні і інші речі, а більше мають часу на роботу з пацієнтами, на допомогу пацієнтам, на навчання в кінці кінців. Особливо зручно буде тим амбулаторіям, що вже працюють в такій системі електронної документації. Перший раз це треба попрацювати, щоб ввести всі свої дані. Якщо людина вже має всі свої дані, міняється тільки останні дані, то, що стосується останніх 5 років його роботи. Більше нічого. Тобто тут спрощення очевидним буде. Проект працюватиме впродовж 3 місяців у тестовому режимі паралельно з старою паперовою системою атестації. Жанна Ліщенко, Олег Возний, «Правда наживо», телеканал НТА. У мене це всі новини на сьогодні, але інформаційний вечір продовжить моя колега Тетяна Юркевич. У розмовній студії вона має цікавого гостя. Доброго вечора тобі, Назаре, і усім, хто зараз дивиться телеканал НТА. Нині маємо медичну тему для обговорення в розмовній студії. Спілкуємось із Іриною Микичак, директором департаменту охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації. Доброго вечора. Пані Ірино, от з приводу того матеріалу, який ми щойно подивилися, скажіть, це стосується лише у Львові тут лікарів, чи навіть у віддалених селах і містечках зможуть користуватись лікарі цією такою можливістю? Бо я впевнена, що для них це більш цікаво, так?
Ну, ця новація в атестації, звичайно, насамперед орієнтована на тих лікарів і медичних сестер, які доєднаються з часом, які мешкають не у Львові, а, власне, в районах і в селах. Оскільки процес подачі на документів на атестацію забирав часу, треба було зібрати пакунок документів, приїхати з ним до департаменту, посидіти в черзі під дверями, втратити час на саму подачу документів і повернутися знову. Це час, який забирався від пацієнтів, який забирався від родини, звичайно, і витрати додаткові. А про пацієнтів, це яким чином ось ця електронна реєстрація, вона позначиться на самій якості перевірки роботи медлікарів? Це тільки подача документів. Ми суттєво спрощуємо подачу документів і забираємо контакт лікаря з державним службовцем, який працює в департаменті. А перевірка знань відбувається фактично на кафедрі в медичному університеті, там тобто тестовий там контроль проходить. В нас засідає вже кінцева комісія, потім це ті, хто йдуть на підтвердження атестації, взагалі не приїжджають, а ті, хто мають дістати першу чи другу вищу категорію вперше, то вони мають прийти, відповісти на кілька питань, протокол це фіксує і тоді буде. Але це є підготовка до ліцензування насправді. Тому що ліцензування нас чекає, до нього треба готуватися. І окрім того, всі лікарі сьогодні вже працюють, ну більшість, принаймні ті, хто в поліклінічних умовах на первинці, вже мають цифрові електронні підписи, вони вже вміють комп'ютерами користуватися. З січня 2020 року стаціонар перейде в реформу, електронні рецепти, електронне скерування, електронні лікарняні. Так, абсолютно. Пані Ірино, маємо ще доволі складну і неприємну тему, на превеликий жаль, оскільки у Львові дуже велика кількість хворих на кір, приблизно щодня 5-7 сотень людей інфікуються цією недугою. Ну і, власне, в контексті цієї ситуації у Львові будуть проводити вакцинацію школярів у школах, також будуть і в лікарнях вакцинувати діток. Зараз пропоную до перегляду матеріал, який вдалося підготувати моїм колегам. Відділення інфекційної лікарні сьогодні переповнені. Щодня з діагнозом кір госпіталізують від 30 до 50 пацієнтів. Буває і більше. 65% – це діти. Проте інфікуються й дорослі. Найменшому хворому – 18 днів, найстаршому – 73 роки. За останні тижні відсоток госпіталізації становить 50%. Тобто наша лікарня є корпуси, які перепрофільовані виключно під кір. Лікарня працює в режимі нон-стоп, одних виписуємо, інших госпіталізуємо. Зупинити навалу кору зможе лише вакцинація, запевняють медики, адже передається вірус дуже легко від хворої людини. Кожен п'ятий українець, який захворів на кір, мешканець Львівщини. Тож Міністерство охорони здоров'я ініціювало додаткову кампанію з вакцинації. За оцінкою МОЗ, це понад 20 тисяч школярів Львівщини від 6 до 18 років. Якщо ми маємо 29 тисяч дітей невакцинованих в Львівській області, це ще потенційно може померти п'ятеро-шестеро дітей. І це якраз наше завдання з вами – запобігти того, щоб ці діти не померли. У МОЗ закликають вакцинувати і тих дітей, батьки яких придбали довідку про щеплення. Бригади будуть вакцинувати дітей, навіть як прописано в їхній медичній карті, що ніби вони вже мали вакцинацію. В області є 53 тисячі доз вакцини, тож щепитися у разі потреби можуть і дорослі, безкоштовно, за скеруванням лікарів. Жанна Ліщенко, Олег Возний, «Правда наживо», телеканал НТА. Пані Ірино, я впевнена, що доволі багато батьків критично ставляться до вакцинації, так не хочуть, аби їхні дітей вакцинували. Наскільки добровільним буде ось ця акція, яка стартує з 11 лютого, чи зможуть батьки відмовитися чи ні? Насправді ми зараз готуємося до додаткової вакцинації, яку анонсовано в нас в Львівській області Міністерством охорони здоров'я. Ця додаткова вакцинація дійсно має відбуватися в тимчасових пунктах вакцинації в школах для діток від 6 до 18 років. Але ми вже сьогодні закликаємо всіх батьків, діток, дорослих, які вже фактично самі свідомі того, що відбувається, рідних, родичів, вчителів, не баритися, а просто завтра встати, піти до найближчої поліклініки, до найближчої амбулаторії, провести вакцинацію. Це багато батьків бояться, так, ну, з приводу якості вакцини і так далі, і так далі. Ну, не будемо перелічувати. Якщо мама принципово не хоче, її дитину все одно в школі провакцинують чи ні? Ну, насамперед ще раз хочу сказати, що вакцина є якісна. Вакцина є бельгійського виробництва Сполучених Штатів Америки. Ніхто нікого насильно вакцинувати не буде. Тільки зі згодою батьків ми маємо право вакцинувати. Але проблема є в тому, що батьки не інформовані, батьки не знають, батьки не усвідомлюють, який великий ризик є захворіти кором. Ліків від
підкору просто немає. Є вакцинація, яка може попередити захворювання. Якщо ви контактували... Як бути з дошкільнятами? Як бути з ними, з найменшими? З дошкільнятами трошки простіше, тому що дошкільнята точно вже мають одну дозу в рік вакцинації, і вони вже якось захищені. Є проблема значно більша з тими, хто взагалі не вакцинований, або з тими, хто не знає, не пам'ятає свого вакцинального статусу, тобто батьки не пам'ятають, чи їхні діти вакциновані, і з тими, хто насправді отримав довідку, не провівши вакцинацію, це якраз найгірша ситуація. Якщо є одна вакцинація, треба вакцинуватися далі. Якщо не знаєте, не пам'ятаєте, все одно треба вакцинуватися. Навіть якщо це буде третя вакцинація, вона не зашкодить, вона тільки піде на користь цій дитині і попередить захворювання. Це вакцинація... Львівщина лідер за кількістю хворих, Львівщина так дуже активно хворіють. Кількістю є лідер. Якщо в перерахунку на 100 тисяч населення, то вся Західна Україна також лідери. І по кількості випадків кору ми зараз перевищуємо усі країни Євросоюзу разом взяті. А чи розглядається такий варіант, щоб дітей, які не отримали з тих чи інших причин вакцину, так не пускати до шкіл та садочків? Тому що часто з'являється інформація така. Справа це реально тому, зараз? Що законодавство, закон України про епідблагополуччя, про захист від інфекційних захворювань, він має таку норму, що невакциновані люди мають мати обмежений доступ в організовані колективи, зокрема дитячі. Але тим не менше, ми є достатньо лояльна держава, і в нас таких жорстких методів, які працюють в Європі чи в Сполучених Штатах, не пустити, такого немає. А в інших країнах, якщо навіть медик не має всього переліку вакцинації, він не може працювати. І насправді нам надзвичайно важливо, щоб нас почули і прийшли і вакцинувалися, тому що сьогодні люди починають нарікати, що умови некомфортні в лікарні, там затісно, там завузько. Але насправді є одна проста річ: треба зробити вакцинацію, не буде хвороби. Більше того, якщо ми говоримо про медичне страхування, то жодна страхівка не покриває лікування тої хвороби, яка могла бути попереджена шляхом вакцинації. Крім кору, власне, маємо нині ще одну цікаву медичну тему. Зокрема, вона стосується екс-директора Львівського центру екстреної медичної допомоги Володимира Похмурського. Він написав заяву на звільнення. У коментарях ЗМІ колишній очільник структури пояснює свій крок тиском з боку керівництва департаменту охорони здоров'я. Тож попереду конкурс на цю вільну уже тепер посаду. Зараз обов'язки директора медицини катастроф тимчасово виконує Ярослав Пилипець. А у департаменті прокоментували кадрову ситуацію. Багато дуже питань, які треба терміново налагоджувати, які нам, на жаль, не вдалося вирішити в період керівництва генеральним директором. Пані Ірино, що дійсно є якісь особистісні конфлікти, як це позначиться на самому медзакладі? Адже ми знаємо, що пан Похмурський був єдиним, хто на конкурсі претендував на цю посаду. Відтак, є великий ризик, що на наступний конкурс взагалі ніхто не прийде. І, власне, сама комісія, так, вона схвалила його кандидатуру. Чому виник конфлікт і так швидко він насправді виник? Конфлікту насправді жодного немає і бути не могло, оскільки я особисто запрошувала Володимира Похмурського прийти до нас керівником, взяти участь насамперед в конкурсі, тому що конкурс проводить обласна рада, і керівники закладів охорони здоров'я призначаються управлінням майном обласної ради. Департамент нікого не призначає, нікого не звільняє. Тому, звичайно, що і тиснути не можна. Є інша проблема, що у мене, як директора департаменту, зрештою, як керівників обласних закладів охорони здоров'я, є велика кількість зауважень, застережень, претензій до організації роботи. Зрештою, такі зауваження, такі скарги є в дуже багатьох мешканців Львівської області, і вони про це дзвонять на гарячі лінії, пишуть звернення, пишуть в соціальних мережах і тому подібне. Наш центр медицини катастроф донині не ліцензований на право ведення медичної практики після реорганізації. Впродовж кількох місяців реєструвалися нові автомобілі, не підписані угоди з обласними закладами на надання консультативної допомоги. Тобто можна багато про що говорити, але як керівник я відповідаю за цю роботу, я зобов'язана вимагати від керівників. Звичайно, що, можливо, пан Похмурський хотів дуже комфортних, лайтових умов роботи, щоб його тільки хвалили і гладили, але не може так бути, щоб голова адміністрації чи директор департаменту їздили по автосервісах і пильнували, як ремонтуються машини, а директор центру в цей час займався своїми справами. Тому дякую, пані Ірино. Йому було запропоновано залишити посаду, він довго думав, нарешті прийняв рішення, і я оцінюю його поступок. Тож будемо сподіватися, що будь-які кадрові зміни підуть лише на краще, в першу чергу пацієнтам, ну і самій структурі. Нагадаю, з нами в студії була Ірина Микичак, директор департаменту охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації. Говорили сьогодні про кадрову ситуацію у області, а також зачепили тему вакцинації від кору. Ну і, власне, це все наразі. Якщо ви щось пропустили, то шукайте нас у Фейсбуці. Усі новини випуску зовсім незабаром з'являться на офіційній сторінці телеканалу НТА. Ну і на сам кінець нагадую вам номер гарячої лінії 0800 401 256. Телефонуйте, можливо, саме ваше звернення стане темою для інформаційного матеріалу чи навіть розслідування. Побачимо з вами вже завтра із свіжою порцією новин. Попереду ще новини спорту, курси валют та прогноз погоди.
Доброго вечора, в ефірі «Правда Спорт». Кадрові втрати футбольний клуб «Львів» покинули одразу двоє футболістів. Захисник Артур Западня, в якого закінчується контракт, влітку цього року відмовився продовжувати угоду із синьо-золотими левами і залишив команду містян. Натомість Ростислав Волошинович через недостатню ігрову практику також прийняв для себе рішення покинути львів'ян. Відтак контракт клуб із півзахисником розірвали за спільною згодою сторін. 28-річний Западня за містян у цьому сезоні провів 17 поєдинків, забив один гол та віддав дві результативні передачі. В той час як Волошинович взяв участь лише в 5 матчах за синьо-золотих левів і записав у свій актив гольовий асист. Як зізнався «Правді Спорт», головний тренер футбольного клубу «Львів» Юрій Бакалов, зовсім скоро до команди можуть приєднатися чимало бразильців. Ну, ця група футболістів, яка була в тому році, да, вона з нами 18-го відлітає на Туреччину, і велика група футболістів теж на перегляд, і вже, скажімо так, і ми знаємо, їх важливість, і приїдуть вже в Туреччину. Ну, це буде латиноамериканці, тобто бразильці. А от футбольний клуб «Карпати» залишив голкіпер Роман Підківка. У 23-річного воротаря завершився контракт із зеленобілими. Тренерський штаб вирішив не продовжувати угоду із клубним вихованцем. За левів в прем'єр-лізі Підківка зіграв у 47 матчах і пропустив 66 голів. Також голкіпер неодноразово викликався до різноманітних молодіжних збірних. Зарядили пістолети, у Львові триває чемпіонат України з кульової стрільби у приміщенні. Про атмосферу на турнірі, результати львівських спортсменів, а також що чекає на нашу національну збірну у 2019 році, дивіться у сюжеті Софії Козаренко. Тиша в перерві між гучними пострілами, зосереджені учасники та сконцентровані глядачі. Спортсмени виборюють медалі у швидкісній стрільбі з малокаліберного пістолета. З відстані 25 метрів вони мають влучити у 5 мішеней. На це завдання у них є спершу 8 секунд, потім 6, а у фіналі чоловіки повинні впоратися за 4. Львів'янин Павло Коростельов розпочав турнір доволі впевнено. Однак ближче до фіналу його почав підводити пістолет. Відтак у підсумку спортсмен до срібла у міксті з Юлією Коростельовою додав особисту бронзу. В принципі, без різниці, головне було перевірити пістолет, знайти проблеми, і от вони вилізли в фіналі. Патрон заходив в ствол, а от спуск не спрацьовував. Чемпіоном України став ще один львів'янин Роман Бондарук. Це й не дивно, адже кілька років тому саме у цій вправі він поставив національний рекорд. Звісно, що не все давалося, тому що рекорд України на цій вправі поставив ще 5 років тому, але зараз я був далекий до того. Далі на старт виходять дівчата, бере зброю до рук і Яна Чучмарьова. Дівчина уже відстріляла дві дисципліни, однак зізнається, не дуже вдало. Стріляла мікс з хлопцем, не попали в фінал, на жаль, не дуже добре постріляла з моєї сторони, було не дуже добрий фінал. І, ну, кваліфікація по пневматиці, одною серією завалила всю кваліфікацію. Так, дуже обідно було, не хватало декілька очків до фіналу тільки. Для найсильніших кульовиків України національна першість – це відбірковий етап до чемпіонату Європи, який відбудеться у березні в Сербії. Та й загалом для української команди цей рік надважливий. Адже у 2019-му відбудеться низка стартів, на яких боротимуться за ліцензії на Олімпійські ігри у Токіо. Коли повезуть? Нас урізали фінанс півтора рази, так що можна по головам стріляти з балкона. За словами старшого тренера збірної України Степана Старінського, фінансування національній збірній з кульової стрільби у порівнянні з минулим роком скоротили приблизно на 7 мільйонів гривень. Будемо обмежена кількість учасників вести, тільки тих, хто претендує, тобто на кого ми розраховуємо, що отримають ліцензію на Олімпійські ігри. Оце цим складність. Загалом за нагороди чемпіонату України змагаються 265 учасників. Однак у Львові можна побачити лише пістолетників. Після того, як згорів тир на СКА, національну першість змушені були розділити на два міста. Медалі зі стрільби з гвинтівок розігрують у Києві. Софія Козаренко, Іван Барашевський, «Правда Спорт», телеканал НТА. Два матчі, обидва вдалі, гравчині СБК «Львів» після перемоги над бердянською «Чайкою» ДЮСШ 51-48 були сильнішими і за козачку КПУ із Запоріжжя.
У цій зустрічі підопічні Ірини Кленіної захопили ініціативу ще з перших хвилин. На руку господаркам була й невисока результативність суперниць. Після трьох чвертей львів'янки вирвалися вперед із чималим відривом 44-26. В останній частині матчу гравчині козачки зуміли скоротити відставання. Однак зрівняти рахунок не змогли. У підсумку СБК Львів перемагає 62-46. На сьогодні все. Нехай фаворити не розчаровують. Спорт приносить лише задоволення. Побачимося! На завтра синоптики прогнозують хмарну погоду, сніжитиме. Вночі температура повітря становитиме мінус 2 градуси морозу, вдень до 2 градусів тепла. За курсом Нацбанку долар коштує 28 гривень та 2 копійки, євро 32,13, а один польський злотий оцінено у 7 гривень та 48 копійок. На готівковому ринку один американський зелений коштує 28 гривень 22 копійки, євро продають за 32,46, а за один польський злотий доведеться викласти з гаманця у середньому 7 гривень та 57 копійок.